design типа вже окей, ну типу вони його доводили, а просто треба робити дизайн свій. Окей, поїхали. Поїхали. DB Size Reduce in SQL Server. Тема сьогоднішньої зустрічі. Перш за все хочу сказати, що доповідь буде побудована в такому форматі, що, напевно, це буде більш поглиблене overview всіх можливих речей або і менш лабораторна, тобто, можливо, буде менше якихось практичних кейсів, які вимагають просто багато часу і дайвінгу, як технічно це реалізувати кожен з кроків, тому що тема є досить широка і, напевно, не вистачить однієї і навіть двох презентацій, щоб описати хоча б основні алгоритми, наприклад, компресії, як добитися певних результатів, ну, в певних, з певними речами, які от заплановані в скопі DB Size Reduce. Тобто, це буде більш оглядова сесія всіх можливих і не можливо не всіх можливих, а таких найбільш популярних тріків, речей, які можна застосувати, коли ми говоримо в скопі в DB Size Reduce. От таке поняття оптимізація об'єму бази даних або в загальному самого сторіча баз даних, який включає не лише мейн-базу, не лише мейн-базу даних, а й всю інфраструктуру, яку от сьогодні ми розглянемо степ-бай-степ на сьогоднішній демо-сесії. Окей, хлопці, поїхали. Зараз я тільки візьму тут SQL Server, піднастроєний на іншому десктопі, і будемо помаленьку рухатись. Так. Зараз, секундочку. Окей. Поїхали. Воно в мене тут трошки. Так. Ось так. Окей. Reasons. Перший слайд. Reasons. Причини, по яких ми взагалі, як то кажуть, піднімаємо питання DB Size Reduce. Чому ця річ для нас актуальна, що нас найбільше муляє і взагалі для чого то все потрібно. І тут я сам намагався класифікувати якісь такі певні пункти, які найбільш критичніші в даному питанні. Очевидно, що можемо говорити в контексті перформанса, performance issues. Маємо в лапках псевдо big data, терабайтну чи якусь іншу базу даних або storage, і маємо очевидні performance issues, які будуть розглядатися в контексті DB Size Reduce. Друга річ, яку я виділив, говоримо в термінах костів на support і maintenance. Тут included от в дужках є hardware maintenance, тобто кости на то, щоб покрити нашу data інфраструктуру відповідним залізом і всією інфраструктурною там лінійкою. Тобто, якщо ми говоримо про клауд, тобто відповідні кости мусять бути, як то кажуть, акомодейтнуті до нашого об'єму даних і відповідно до якихось суміжних речей, таких як, наприклад, там транзакційність, хайлот і тому подібне. І от третя річ, яку я виділив з можливих потенційних різнів, чому піднімається питання взагалі DB Size, це є актуальність даних. Деякі клієнти кажуть old data, деякі кажуть active data, хтось оперує власними поняттями там
неактивних даних, із якими він в даному операційному періоді вже не працює, вони йому не потрібні, як мінімум, для репортингу, і вони просто забирають сторіч операційний, і такі дані, як мінімум, от забігаючи наперед, вартує зберігати десь в окремому сторіч, тобто говорити про якісь там бекап-стратегії, переливання і тому подібне. Тобто, це третя річ тяжіє скоріш до users needs, а саме до бізнес-логіки. Тобто тут треба комплексно дивитися це питання не лише з точки зору майтененсу, DBA-ів, адміністрування, саппорту і костів, а й також дивитися на саму інфраструктуру, тобто бізнес-логіку. Так, ну з цим зрозуміло, це такі от, як то кажуть, основні речі, які я виділив. Відповідно, три крапки. Цей список можна розширювати, але відповідно до My Practice це найбільш поширеніші пункти, з якими стикаємося от практично там, от не на стороні клієнта. Їдемо далі. Так, Critical Areas. Ну так, важлива річ, тому що дана область не лише охоплює main databазу, основну базу даних, так як ми от асоціюємо от навіть даний тренінг, а й деякі інші інфраструктурні важливі об'єкти, які охоплює database інфраструктура SQL сервера, а саме системні бази даних, namely TempDB. Темп база даних є одною з таких самих критичних речей, таким батлнеком на OLTP-системах, якщо ми говоримо в контексті хайлоуду і якісь там дефолтних конфігурацій. Темп DB є дуже критичним айтемом, і не лише з точки зору DB-сайзу, який в даному випадку теж грає не саму останню роль, а також в контексті лоду, тобто самого перформансу, який тут є дуже хитрим. Ми говоримо про, от, я буду забігати на наступний слайд, ми будемо говорити, можливо, от про latch contention і про деякі суміжні речі, які мають найбільше місце на рівні TempDB. Окей, пару слів про TempDB. Це, як казав один з спікерів на одній конференції, такий собі public toilet, який покликаний покрити купу інфраструктурних речей. Тут є знизу такий гарний така от малюнок, який просто покриває основні речі, на які вартує звернути увагу, коли ми думаємо про TempDB. Звичайно, що тут не все зібрано, ну але от що я хотів би виділити. Дуже часто, коли ми говоримо про TempDB, забуваємо про такі важливі речі, як maintenance task, особливо online index rebuilds. От один з останніх проєктів, на якому працював, в ньому була якраз от основний bottleneck, що от DBA смартово настроїв index rebuild, і він йшов, грубо говоря, оверлапився з working годинами, але так як він онлайн, всі думали, що все буде дуже добре, бо з будь-яких там table availability issues, а насправді вилізло все плачевно, тому що онлайн index rebuilds почав нагружати серйозну базу, яка мала там десятки тисяч таблиць, там high-load OLTP база. І крім того, почав нагружати там transaction log, ну це вже споріднена проблема, але результуючим просто межем був якраз performance TempDB бази. Тобто, коли почали міряти основні показники TempDB health, там latch contention, нагрузку, сесії, то все якраз
було зрозуміло, що основний інфлюенс на TempDB якраз робить онлайн індекс Rebuilds, які агресивно по дефолту настроєні на, там, на рівні бази даних, і той maintenance task іде, повторюсь, в working години, і от така от річ. Тобто це от немало. Тобто дуже важливо просто розуміти весь скоп робіт, який просто заасайнений за TempDB. Тому що перш за все ми говоримо про там DB size, навіть в контексті TempDB, але вартує подумати, що тут не основна річ якийсь аномальне розростання бази даних, тобто TempDB бази, а якраз її workload, її нагрузка, тобто як вона справляється з поставленими на неї там засайними тасками. Тими самими, наприклад, інтенсивною нагрузкою темп об'єктів, таких як там table variables, temp tables, які там можливо агресивно десь продукуються якимись певними програмабіліті об'єктами, сторід процедурами і таке інше. Ну і в контексті TempDB вартує просто сказати декілька слів про best practice, default practice з white ліста Microsoft, який там чітко розкладає основні best practice, які потрібні для того, щоб ну, там, максимально правильно настроїти TempDB відповідно до нашого там workload'у. Ті best practice вже існують від, як мінімум від 2005 SQL Server реліза, то є старий документ, який з кожним релізом розширюється, але основні постулати є наступні. Тобто треба дивитися на фізику TempDB бази, сплітати її відповідно до там дефолтних рекомендацій SQL Microsoft, тобто там сплітати на фізичні файли, розкидати їх, дистриб'ютити на окремих дисках. Відповідно дивитися на оці best practices в контексті latch contention, тобто тюнати DB, тюнати такі основні опції файлів, як increase, autogrowth. Він, ну, зрозуміло, що по дефолту там є percent autogrowth, потрібно ставити fixed length, далі consecutive паралель, виключати consecutive auto-increase, а включати одночасний increase всіх файлів бази даних на рівні TempDB. Це, відповідно, там фіксається скопом трейс-флагів, і починаючи з SQL Server 2016 навіть маємо ці всі речі додані до інсталера і таке інше. Тобто там є цілий список best practice, як правильно, як то кажуть, DBA-ю саппортити TempDB і просто от міряти відповідні основні перформанс каунтери на рівні latch contention і інших там не менш важливих показників і таке інше. Тепер вертаємося назад. TempDB зрозуміло. Друга річ, яку вартує згадати в контексті DB size, є transaction log. Важлива річ. Так, яка тут в мене описана окремим слайдом. І тут також я от з власного досвіду розписав from scratch декілька таких найбільш важливих речей, про які треба завжди думати. Так, якщо маємо так само розростання transaction log файлу, вартує думати, як то кажуть, думати в декількох напрямках. Перш за все,
в контексті нашої recovery model, тобто або там нас full або backlogged, потрібно зрозуміти, як побудована система бекапування. Тобто, як мінімум, чекнути intensity і частоту бекапів і відповідний maintenance план. Можливо, у нас не було довгий час бекапу, transaction log розрісся до вже якісь певних критичних меж. Можливо, в ерор-лозі ми побачили перші якісь залеговані ерори, ну, які там забіндані до відповідного, ну, до transaction логу, там, наприклад, law of memory і таке інше. Є цілий скоп ерорів, які нотіфікейшенів, які можна включати, відключати в error log, щоб розуміти, що робиться з transaction логом. І ще не менш важлива річ, трекати основні так само перформанс характеристики, вейт статистики. Я зазвичай дивлюсь в write to log вейти і їх показники. Не менш важлива річ, знову з власної практики, яку я додав останнім пунктом, Check intensity of maintenance task. Як показав досвід, деякі DBA, як то кажуть, увлікаються сильно maintenance тасками, і такі речі, як index rebuild, мають, наприклад, там запускають занадто часто, можливо, навіть там, наприклад, я бачив раз в добу, дехто там конфігурує навіть ще частіше на деяких окремих таблицях. Але, як вже згадувалося сьогодні раніше, ця річ, як то кажуть, чрівата тим, що навіть онлайн індекс Rebuild вимагає додаткових затрат на transaction log і. Тим більше, якщо він онлайн індекс Rebuild, і ми гарантуємо availability, ми так само мусимо думати в контексті темп-бази, яка також буде акумулювати через себе якраз всі відповідні maintenance операції на фізичному рівні, і таке інше. Тобто transaction log на таких critical to workload операціях може мати такий негативну тенденцію до розростання. Але повторюсь, це також залежить від рекавері моделі, як показує практика. Так, що ще вартує сказати? Ну, от transaction log це надто специфічна річ, щоб її можна було описати якимись такими strong best practice-ами в порівнянні з темп-базою. Тут немає універсальної таблетки, якої в принципі немає взагалі на рівні всієї SQL Server інфраструктури, але можна виділити деякі певні закономірності або best practice, куди рухатись в певних випадках. Деколи в певних випадках допомагає, наприклад, згаданий вище просто внеочередно, як то кажуть, ініційований бекап, так? В деяких випадках навіть з моєї практики допомагав певний такий трік з шрінком самого transaction лога, але це також скоріш окремі, як то кажуть, такі ексепшени, які потрібно розглядати в контексті відповідних іщусів, інфраструктури, нагрузки і взагалі тої рекавері моделі. Тобто тут складно мені виділити певні рекомендації. Наприклад, DBSize Reduce на рівні transaction log файла, хоча от залежно від нашої архітектури потрібно
будувати відповідну там стратегію, щоб цей транзакшн лог мінімізувати там по сайзу. З іншої сторони, от виділю таку річ, яку теж бачив одного з клієнта на практиці. DBA, як то кажуть, увлекся сильно сплітанням основної і всіх вспомагательних системних баз даних, а також транзакшн логів на multiple files, тобто порізкою фізичних файлів на менш і розкиданням їх відповідно по сторичу, по локальним дискам. І от було просто знайдено таку річ, що транзакшн лог був також от порізаний і навіть розкиданий, дистриб'ютений across storage на різних дисках. Ця річ абсолютно не дає жодного ефекту, тому що на відміну від там, наприклад, файлів, бази даних, чи master, чи nested файлів, чи файлів, наприклад, самої TempDB і таке інше, лог файли, як то кажуть, не потребують жодних сплітень і порізок, тому що фізична архітектура побудована таким чином, що транзакшн лог пишеться sequentially, step by step. Він не може реюзнути жодним своїм можливим просто там, я не знаю, боком паралелізм. Тобто паралелізм і транзакшн лог це речі не сумісні, і сама архітектура транзакшн логу побудована таким чином, що порізка транзакшн лога на окремі файли, як мінімум, нічого доброго не дасть, а можливо, навпаки, продюснути якісь там додаткові maintenance issues. Тому на це треба звертати увагу. Тобто, ця річ, коли ми говоримо про, далі будемо говорити про основну базу, про сплітання на файли, це хороша річ в контексті фізики самої бази даних, master nested файлів, але ця річ абсолютно не релейте до лог файлів. Тут абсолютно своя специфічна розігнана архітектура, і тут свої ішуси, свої вейти, своя парадигма запису. До речі, є певні рекомендації, які також не належать до якихось там white-листів, загальних рекомендацій, як працювати, як розігнати, наприклад, там роботу з транзакціями на рівні писання в transaction log, але є от така от дуже хороша річ, як delay durability, вона росте корінням уже після SQL Server 2008, чи здається з 2012 SQL, коли ми можемо робити такі delayed записи в transaction log, мінімізувати вейти, але ця річ чревата втратою даних. Тобто, якщо ми включаємо delayed durability на рівні SQL Server, це нам може зменшити затримки відповідні вейти на рівні транзакшн лога, але може спричинити втрату даних, там, здається, там останніх кілька кілобайт, і при якихось там несанкціонованих SQL Server рестартах або якихось збоях ми можемо втратити дані, тому що дані тримаються в спеціальному там буферному сториджі і пишуться пакетами, спеціальними сплітнутими бачами. І відповідно ця річ, знову ж таки, рекомендується лише в певних там архітектурних рішеннях. Тобто, скоріш за все, коли ми навпаки не маємо певний OLAP storage, який зав'язаний на менш інтенсивному записі, а більш, наприклад, зав'язаний на читанні,
Хоча, ну, тут так само потрібно шукати якусь золоту середину, чи він взагалі нам буде потрібен, включання таких от речей. Ну, це просто важлива річ, щоб просто згадати, щоб, як то кажуть, розширити цю візію даної області. Рухаємося далі. Тепер основна річ, яка от якраз в кожного корелюється з темою DB Size Increase, якраз є розмір баз даних, main database або main databases. І тут я от ввожу таке питання, як threshold big size. З власної практики багато хто задається на рівні клієнта, DBA-ів, питанням threshold-а, а що ж таке big size і чи enough big size, щоб робити певні maintenance таски, щоб нашу базу інкрізну типу, декрізну типу сайзу і оптимізувати storage і таке інше. І як то кажуть, SQL світі it depends. Тому що тут немає відповідної точної відповіді на таке питання, як чи достатньо велика наша база даних, чи достатньо велика наша таблиця, потрібно дивитися в контексті. І тут так само от мої власні такі нотатки з практики поділені на дві групи: Let's think about technical side, і друга річ Let's think about users. Так, говоримо про технічну частину. Ми можемо мати достатньо малі об'єми даних, але можемо мати одночасно серйозні performance issue, викликані там неправильним дизайном, важкими квірями і взагалі неправильною інфраструктурою і таке інше. З іншої сторони, ми можемо мати терабайтні таблиці, терабайтні бази, в лапках мільйони там більйони рекордів і мати enough там efficient performance на таких важких там інфраструктурних інших об'єктах, не лише таблицях, а й певних там індексах і відповідних programmability об'єктах. Тобто потрібно дивитися комплексно на таку річ, як big size threshold бази даних і тим більше таблички. Все, як то кажуть, познається з практикою, а тим більше з перформанс метриками. Так, саме, як то кажуть, одні з самих важливих речей для мене, я просто тут описав степ-бай-степ в цьому Let's Think About Technical Side пунктах. Перший access метод. Говоримо в контексті I/O до табличок, індексів, можливо, ми маємо хіп таблиці, тобто купу непокриту кластер індексом. Такі речі також мають місце, інколи не просто місце, а й навіть сенс і таке інше. Друга річ статистика. Статистика як must be метрика на от так само в лапках на великому скопі рекордів. Третя річ, яку я просто рекомендую, бо вона є надзвичайно важлива, це є Data File Allocation. Можемо уявити собі high-load систему, яка має дуже інтенсивний запис. Особливо інтенсивно пишуться логи транзакцій. Це є от один з таких most popular тасків. Пишуться логи транзакцій. На кожну транзакцію маємо від 1 до n записів, відповідні сторичі, там транзакційні, певні там таблиці і таке інше. І база даних має таку, як то кажуть, тенденцію дуже швидко розростатись на такому інтенсивному записі. По дефолту
Ми можемо просто використати все, що нам пропонує дефолт, там, наприклад, create самої бази даних, create DB, там, інкапсульований там, в мастер базі даних і в моделі, більше і в моделі. Тобто, якщо ми маємо дефолтну модель бази даних, системну базу і маємо дефолтний behavior там самого create database statement, ну то ми і отримуємо відповідний scope дефолтних параметрів бази даних. Один з них є дефолтний autogrowth, а саме autogrowth. І ця річ, як то кажуть, так само чревата відповідними issues-ами, особливо на такому інтенсивному записі. Так як я вже згадував про TempDB best practices, порізку TempDB файлів відповідно до кількості logical CPU і того іншого, тут так само є якісь загальні рекомендейшени, як дистриб'ютити файл бази даних відповідно до нашого сторича, відповідно до бізнес-логіки, вводячи поняття файлів, файл-груп і таке інше. І вертаючись назад до allocation issue, основна річ, на яку я хочу звернути увагу, є така от гарне рішення, називається Instant File Initialization. І рішення дуже, відоме там, як тільки на рівні DBA-ів. Це не є SQL-based approach, то скоріш, я його часто використовую на різних performance-tuning тасках. Рішення, яке по дефолту виключено до SQL Server 2016 в дефолтних просто конфігураціях бази даних. І ми говоримо, в принципі, коли ми говоримо про Instance File Initialization, ми говоримо про рівень інстанса. Але рішення, яке може просто дуже мати дуже хороший приріст перформанса на allocation таких батлнеках. Коли, от уявимо собі, система має allocation issue, тому що в нас є там дефолтні параметри. Чи просто наближені до дефолтних параметрів. Ми маємо, наприклад, data file growth сконфігурований там як 10% increase. Що це означає? Якщо ми маємо, наприклад, терабайтну базу даних, то ми можемо зрозуміти, що таке від терабайта буде 10% інкріза, тобто 10% на allocation нового спейсу бази даних. Тому що от просто SQL Server менеджер бачить, що для того, щоб от розмістити слідуючу порцію даних, уже даних там PGів, екстендів, партицій не вистачає, потрібно алокейтити на диску нову порцію даних. Відповідно, алокейтити нову порцію, базуючись на percent increase 10%. Відповідно, такий allocation продукує купу різних performance critical речей. Відповідно, ми можемо, наприклад, навіть на рівні weight статистик ми можемо то все побачити. Тобто, відповідно, відповідні delay на рівні самого хард-драйву і такого інше. Якраз Instant File Initialization Approach дозволяє нам скинути дефолтну ініціалізацію файла бази даних нулями. Що це означає? По дефолту SQL Server, коли локейтує фізичну меморі на диску, він профілає всі файли даних, один чи там, наприклад, у нас є паралель інкріз декількох там nested файлів нулями. Те саме стосується нашого транзакшн логу і тому подібного. Ну, на транзакшн логі Instant File Initialization ми не відключимо. І тут, ну, тут це архітектурно неможливо, а на рівні
самої баз даних, це навпаки вітається, ну там за винятком певних, як то кажуть, оговорок, тому що ця річ відкриває якісь певні там security issue на певних бізнес-областях, коли ми алокейтаємо memory, використовуючи Instant File Initialization, ми, ну, тобто, алокейтаємо її поверх, ну, тобто, фізичного спейсу, який нам може виділити hard drive, і, відповідно, як то кажуть, SmartDB і певними тріками, і просто фізичним доступом до певної PG-екстента, ми можемо прочитати, а що ж там було на тому диску в даний момент. Тобто, грубо говоря, ми можемо мати такий якийсь певний security backdoor і доступитися до певної там області диску, яка не була, наприклад, рефілнута тими самими нулями. Ось таке. Ну, тобто, це можливо критикал в контексті певних бізнес-логік, певних бізнес-ерій, ну, але в більшості випадків, якщо в нас немає відповідних якісь там хіпа або якісь певних реквайрементів, ця річ є однією з best practices, як нам позбутися data allocation або там file growth allocation issues'ів. До речі, ця річ гарно лягає і стосується також рівня TempDB. Уявимо собі, що ми маємо велику, важку high-load OLTP систему і маємо TempDB базу сконфігуровану там з initial size, наприклад, от, на великих системах є best practices певні, що ми маємо, наприклад, на енну кількість TempDB файлів з initial size 4 ГБ. Що це означає? Якщо ми маємо, наприклад, 8 CPU помножити на 4 ГБ, ми можемо собі побачити, що якісь там приблизно плюс-мінус 30 ГБ даних мусить бути алокейтнуті після SQL Server рестарта. Тобто SQL Server мусить їх, як то кажуть, знайти і виділити під своп самої TempDB бази. Але, як то кажуть, це не є одна з найлегших операцій. І ми можемо собі предіктувати навіть візуально, як то буде, яка може бути затримка на поганих магнетик дисках з такими от важкими операціями. Відповідно, Instant File Initialization на порядки може зменшити перформанс, зменшити, покращити перформанс на алокейшені спейсу навіть на рівні TempDB. Ну, це є апробована практика, я, можна сказати, strongly recommend цю річ. Можете почитати, як її імплементувати, там є досить прості речі і нема нічого особливого. Тепер говоримо про Let's think about users. Ага. Тепер говоримо про іншу сторону медалі, про самі дані, тобто про характер даних, про бізнес-область нашої database інфраструктури. Там на іншому слайді я згадував про all data, от воно напряму корелюється з active data. Тобто, юзер нам строго декларує, я працюю з певним снапшотом даних за останній рік або за певний якийсь там звітний період. Всі дані до того мені не потрібні ні для DVH, ні для репортингу, ні для аналітичних репортів, ні для модифікацій взагалі, вони мені не потрібні. Тобто, про що це говорить? Що ми, маючи такі, ну, з однієї сторони business requirement юзера, маємо абсолютно інший behavior на рівні, на технічному рівні реалізації самої там data інфраструктури. Ми маємо важкі квірі, які лізуть в
Пест, які можуть викликати інтенсивні table scans, index scans і тому подібне. А відповідно затягувати якісь великі об'єми даних в буферний кеш. Відповідно, відповідно викликати performance degradation відразу в декількох областях і тому подібне. І про це треба думати. Тобто ми говоримо зараз про DB size reduce в контексті бізнес-логіки. І в даному випадку є купа різних best practice, рекомендацій, і дейта-архітектурних паттернів, як переливати дані, як їх архівувати, множити сторіч і дистриб'ютити на якісь там опозитні сервера і тому подібне. Просто зараз ми говоримо, щоб просто в контексті загальної картини, щоб зрозуміти весь скоуп робіт, куди можна рухатись і взагалі чи можна зайнятися в контексті DB Size Reduce. Це одна з дуже таких важливих речей, от так само апробована на практиці. Так, how workloads is distributed across database. Так, correlation between table size and I/O. Дуже важлива річ. Ми можемо мати маленьку табличку з дуже великим intensity read-write-ів. Можемо навпаки мати велику лог-табличку, до якої перестали там відбуватися інтенсивні читання, відбуваються часті, ну, писання відбувається навпаки часті запити і навпаки, залежно від сайзу самої таблички, її бізнес-ролі в базі даних і тому подібно, ми мусимо, як то кажуть, будувати нашу стратегію, що ж ми можемо зробити з такими даними. Можливо, от я буду згадувати на наступних слайдів. Нам пригодиться, або ми застосуємо, наприклад, на великих лог-табличках з менш інтенсивним читанням по певних причинах, чи менш інтенсивним, скоріш, писанням, застосуємо якісь певні компрешн алгоритми, які будуть давати нам досить хороший приріст по I/O. Тобто ми набагато, як то кажуть, на порядки можемо зменшити I/O, кількість зачитаних пейджів, наприклад, в буферний пул, в оперативну, в RAM, накладаючи додатковий, можливо, там невеликий імпакт на CPU, це також залежить, цей баланс залежить від нашої, від характеру нагрузки на ту табличку і того подібного. Їдемо далі, тому що ми просто вилазимо з часу. Є дуже багато речей, про які хочу поговорити. Хоча би згадати: Free space in TimDB files. Так. Дуже часто, коли маємо велику базу даних, як то кажуть, ручки чухаються зробити шрінк або настроїти автошрінк на рівні певних баз даних і мати щастя. Ну, от ця річ тут мною навіть просто в слайді достатньо детально описана. Чим вона чревата? Перш за все, говоримо про фрагментацію. Особливо, якщо маємо автошрінк по певному там тригеру, раз там півгодини, чи там on demand, ми можемо просто візуально, трекаючи фрагментацію, бачити, як воно все починає пливсти. І це не є якась там неочевидна річ, це вже є давно очевидні, як то кажуть, performance measures, про які всі говорять. Тепер говоримо ще також, от я додав з власного досвіду таку річ, як transaction log. Так само автошрінк. Ну, взагалі шрінк як такий, він так само починає інтенсивно писатися. Писатися в transaction log, і то так само досить гарно видимо. Якщо ми маємо, я не знаю, будь-яку performance toolsien там чи Redgate-овський пакет, чи що, і ми відразу на основному вікні бачимо load на transaction log.
Можна просто ініціалізувати шрінк на якійсь там важкій базі даних з купою інфраструктурних програмабіліті, особливо там індексів, які давно, можливо, не. Та навіть і недавно не фрагментувалися, і побачити, як воно буде просто працювати. З однієї сторони навантаження на transaction log, з другої сторони побачимо, як нам вилізе фрагментація. Initial, і після того, як ми там зробили там sequential там ширинки на даному там файлі бази даних. І таке інше. От я написав, до речі, декілька possible usage scenarios. Так само, воно більш скоріш не є універсальними рекомендаціями, а тими речами, які от я стикався, перш за все, можна і має місце shrink файл для певних задач, які там от стали. От, наприклад, там було, наприклад, allocated дуже велика кількість місця лишнього, тому що там був відповідний там growth параметр, і ми хочемо декрізнути в log size. Наприклад, в даному випадку це лог в мене написано, файл бази даних. Декрізнути, наприклад, там не знаю, на 2 гігабайта, так, ми бачимо recommended options, але дана, от це є друга річ, але дана річ має мати наступні consecutive maintenance таски, а саме index rebuild. Якщо вже ми зробили на maintenance shrink файла, а це є основні файли бази даних, треба думати про maintenance task. І взагалі той shrink пускати десь на maintenance time і out of working hours. Ну, це зрозуміло. І друга річ, тобто вона в мене першою описана, це є shrink my very log файл. Так само от один сценарій, який я описував там з практики, який також допоміг звільнити там непотрібне місце, закешовано в transaction лозі. І таке інше. Їдемо далі. Говоримо про компресію взагалі в двох словах. Я тут описав такі от цікаві речі. iOLuckyDB, який працює на Enterprise Edition, і iOLuckyDB, який вже має SQL Server 2016 інстальнутий на ваш production сервіс. І перше, і друге дозволяє нам говорити про всі переваги і деякі там відповідні там недоліки компресування бази даних, компресії на рівні програмабіліті об'єктів, а саме не лише таблиць, а й індексів page row compression, міряти так само, міряти комплексно, дивитися, наскільки компресія має benefit в порівнянні, тобто наскільки редюснулось IO, зменшилось кількість там мільйонів чи тисяч, чи скоп, об'єм зачитаних пейджів в порівнянні з нагрузкою на CPU, щоб якраз робити компрешн, ну, тобто майтенити саму компресію. Ну, це зрозуміло. І SQL Server 2016, я згадував на одному з докладів, має гарну річ, компрешн, тут же інша рівень гранулярності по колонкам. Так само має досить хороший ZIP-алгоритм, який показує досить непогані результати на різних текстових варчарах, філдах і recommended by me. І одна ще важлива річ, якщо ми вже починаємо бігти, it's not just about minimizing size of your backup file or your TMDB. Тут треба думати так само в контексті врайтів на диск. Тому це дуже важлива річ. Коли ми говоримо про читання, перша зачітка зазвичай йде в RAM, а далі йдуть logical reads. І це зрозуміло. І в даному випадку, можливо, проблеми взагалі нема, або, можливо, вона implicitly не є така важлива. Коли ми говоримо про паралельний запис на диск, отут важливо говорити про то, яка в нас intensity, і чим нам та компресія не буде додавати додатковий
перформанс, тобто інтенсіті запису на диск, і відповідно який характер даних. Тобто, якщо дані йдуть лише для читання, то ми можемо покрити якийсь великий лог таблиці тотально компресією і мати досить хороший інкріз на рівні I/O. Ну, і це очевидні речі. Їдемо далі. Файли і файл-групи. Одна з основних таких важливих речей, які рекомендуються для скейлення бази даних across сториджа, є якраз логічне діління на логічні адміністративні файл-групи. Файл-група – це є логічний юніт, який дозволяє нам досить так flexible скейлити нашу базу, а в результаті її дистриб'ютити на окремі, от в даному випадку тут є навіть кусок скрипта, на окремі різати файл-групи на окремі диски, маючи вон файл-групу session, ми її розкидаємо на два фізичних файла, які в свою чергу є ресторнуті на двох окремих дисках. Тобто, що в нас буде? Коли ми креєтнемо нову табличку, наприклад, Active Session на Session файл групі, то ми будемо розуміти, що дана Session файл група є дистриб'ютнута по двох дисках. І навпаки. Тобто, ми можемо собі навіть предіктувати, як то кажуть, як буде в нас навантажуватись система, залежно, от, наприклад, від порізки нашого сториджа. Можливо, ми сидимо в рейді, можливо, в рейд-масиві хтось має собі можливість деякі диски перевести на SSD, і, відповідно, наприклад, ми маємо там, наприклад, Most Critical айтемом сесії. Ці сесії будуть зав'язані з відповідним SSD-диском, відповідною файл-групою, і це, як то кажуть, читання, запис буде йти якраз окремим флоуом. По дефолту маємо, як зазвичай, primary файл-групу. Більшість баз даних так от і живуть до зараз, розростаючись до терабайтних об'ємів, хоча без практиці говорять, взагалі не чіпайте, хлопці, primary файл групу, кидайте її, лише асайнте для системних таблиць і такого подібного. І рухаємося далі. Далі є access метод. Напевно, одна з таких важливих речей, які я хотів поговорити, але ми, бачу, out of time, але мусимо про то поговорити хоча б in general. Тут треба думати в контексті пейджів. Думати глибоко, думати стратегічно, коли ми думаємо про великі терабайтні масиви даних, які заасайнені за якимись серйозними LTP нагрузками, де кожен байт, як то кажуть, є на щиту, і треба грати. Тут в мене є такий вот association, певну ігру, як акомодентувати все, як то кажуть, як оптимально розкидати, реюзнути сторідж бази даних, використовуючи наші там знання на рівні Data Raw, на рівні PG і таке інше. Тобто, ну от, самим важливим є, як то кажуть, парадигма, ну, тобто, основи наших знань про саму фізичну PG, на якій є основна, як то кажуть, одиниця збереження даних, яка тут складається з хідера, з самого боді, яка містить page records, і так само raft offsets. Це є якраз слот, який засайнений за ордерінг самих рекордів всередині пейджі. Тобто, навіть маючи кластерд індекс, ми собі можемо логічно думати, що ми маємо строге сортування на фізичному рівні бази даних. Насправді воно так не є.
Таблички можуть мати змінений ордер в межах самої PG, навіть в межах кластерит індекса, навіть в межах B3. Що це означає? Нам не потрібно мати 100% акомодентний ордер і витрачати екстра майтенанс ресурси для того, щоб там, наприклад, мінімізувати ту саму фрагментацію. Нам достатньо мати правильно сконструйований двіжок Rove Offset, який буде просто мати всі пойнтера і всередині логічно отримати Rove ID, тобто правдивий ордер тих рекордів, які, наприклад, тут яскравий приклад, в нас складають наш кластер індекс. Окей, це проїхали, це дуже важливі речі. Далі, одна з самих важливих концептуальних речей це є структура самого рекорда. Маючи навіть один identity field, а сурогатний key, там не знаю, там integer, там 4 байта чи щось подібного, ми можемо, як то кажуть, строїти міфи і предіктити неправильно об'єм розростання з роками, там з часом нашої таблички. Насправді все набагато складніше, набагато глибше і розумніше. І сам Data Raw Record складається з великої кількості, можна так навіть сказати, майтененс філдів, які складають є основними складовими одиницями required філдів і не required філдів самого data рекорда і можуть варіюватись залежно від характеру даних. Я би поділив, от на ринку ділять, як то кажуть, філди на fixed length і variable length, бо тут якраз є основна загвоздка, тут якраз зарита собака. Що якщо ми говоримо про fixed length, то маючи навіть там integer, bkint і тому подібне, якщо в нас дані, якщо в нас field не містить даних, тобто в нас є нулі, система все рівно allocate fixed length data. Тобто, маючи там 10 філдів інтових, ми можемо мати відповідно fixed length data 40 байтів. Відповідно, accommodation, size байти, bitmap і тому інше. Дуже красива річ, імплементута на рівні двіжка SQL сервера, яка стосується в нас фізики variable length. Тому що тут є одна особливість. Тут якраз з'являється такий дуже хитрий спецефект, що ми можемо навіть на цьому левелі, маючи правильний ордер variable length філдів, починати економити або правильно, як то кажуть, розподіляти space, оптимізувати space нашого сторича. От на заключення тієї першої частини мого демо DB Size Reduce покажу один такий дуже класний спецефект. Покажу, тут відкриємо SQL. Окей, зробимо один дуже такий цікавий експеримент. Створимо дві таблички. Одна з них буде users, друга буде users change order. Перша табличка буде містити nullable variable length is active field всередині ліста філдів. Друга табличка, абсолютно ідентична табличка, буде містити, навпаки, перша табличка users буде містити даний variable length field is active в кінці списку лістів в нашому create стейтменті, а друга якраз всередині. Табличка users, яка містить variable length останнім філдом в create стейтменті, має reserved and data size менший, ніж та табличка, в якій is active field є всередині create стейтмента. Чому так,
Маємо такий от спецефект. Тому що, як говорять internals архітектури нашої бази даних, а саме, зараз секундочку, а саме нашого raw data storage, SQL Server, для того, щоб оптимізнути storage на фізичному рівні, для таких variable length data columns, взагалі не локейти лишніх 2 байти на його column end offset, це означає system pointer на кінець, на фізичний, на адресу кінця allocation даного філда, тобто нашого останнього exactive філда, і крім того, він абсолютно не локейтує жодного місця, якщо в нас є null label value для даного філда, але тільки за умови, що він є в ордері останній. Якщо ми додамо після нього ще один variable length параметр, то в такому випадку ми вже якраз позбудемося цього ефекту оптимізації сториджа, який нам от на фізичному рівні робить сам SQL Server NGI. Так, на цьому все, бо ми вже і так вилізли за час. Богдан, ти тут є? Алло? Богдан. Точно. Окей, бачу, ти тільки один лишився. Якщо маєш якісь питання, кажи, бо це все буде в записі. Далі я ще зроблю по всіх інших слайдах окремо другу сесію, бо там є купа інтерналсів по тих наступних речах і таке. Тобто, якщо маєш питання, задавай. Нічого так з голови. Тут та купа інформації, то треба так розгрібати в офлайні. Ну, і тому я не робив тут ніяку лабораторну, як така заготовку, щоб влазити в скрипти, бо воно ще більше дасть, як то кажуть, нагрузки на от розуміння того всього. Тобто тут такий йде general overview тих всіх методів, тріків, куди можна лізти і що можна використати для того, щоб, от, наприклад, вирішити таку от в лапках проблему, як DB-size. Ось і все. Тобто, дякую за увагу. Тобі дякую. Дякую, окей, па-па.